Мама посмажила яєчко, Ромкіна яєчня на сніданочку. Ні, у нього є каша там якась, але спробувати яєчню. Бери ручкою, бери ручку. Рома каже, без кетчупа, не те. Бери ручкою, зайка. Бери ручкою і в ротик. Бери ручкою і в ротик. Ам-ам. Ам-ам, в ротик. Ам-ам. Ам-ам, в ротик, зайка. Ам-ам. Щось. Жи-жи-жи-жи-жи. Да. Жи-жи-жи-жи-жи-жи-жи-жи. Трошечки передавлюємо, да? І розриваємо. Жи-жи-жи-жи. Ти переживав? А ну, покажись. Зайнько, покажись, будь ласка. Чи є ще щось? Ромчик. Давай. Давай, бери в ротик, бери в ротик. Привратик. Давай. Молодец. Ты шелотил. Жи-жи-жи, зайчик. Жи-жи-жи-жи-жи. Яєчню. Жи-жи-жи-жи-жи. Не виходить норм. Чи ще, якщо печиво дати? Ні, ну печиво він одразу хопає, нормально все з ним. Щось зовсім менше, але якось у нас хопає. Треба годувати. Ну нічого, нічого. А я зловила. Ти живеш там, Ромчик? Стільки же папа яєчню, ми ж кусочками їмо. Жи-жи-жи, зайка, жи-жи-жи. А, так майже вся тарілка пуста. Да. Жи-жи-жи. Навколо. Жи-жи-жи. Жи-жи. Не можна підглядати? Папа сміється. Ну ладно. Я тоді під. Да. Що? Показує. Ночі встанеш? До побачення, до побачення. З мами. Да. Так і виходить. Папа сьогодні каже, ти що, його перевдівала ночі? Да я виходив, мабуть, куди. Да-да. Ромик, жи-жи-жи, зайка, жи. Що ти там? Дися, дися, дися. Жи-жи-жи-жи. Ти що там, завтикуляв? Чи що? Да, все, все, молодець. Впорався, доїв. Да. Тарілка. Пуста. Пуста. Да. Ромчик. Тепер можна пірнати головою, доїдайте. Це він теж може. Ладно, давайте. Смачного, Ромочка. Не грайся.